На базі культурно-освітнього центру відбулось перше ознайомче засідання молодіжного активу міста, який планує відновити свою діяльність з початком нового навчального року. Через карантин та початок воєнного стану роботу з лідерами учнівського самоврядування було призупинено, але тепер активісти готові знову зібратися для спільної праці на благо міста. Сьогодні ми зібрали молодіжний актив міста нашого. В першу чергу це лідери учнівського самоврядування закладів загальної середньої освіти. Також ми сюди запросили представників наших коледжів. Ми хочемо відновити, починаючи з цього року, роботу молодіжного активу міста. І ще до карантину, якщо хто пам'ятає, думаю, тут є представники закладів освіти, педагоги, організатори, у нас активно діяв молодіжний рух у місті. Але карантин, потім початок військового стану, і ви знаєте, що ця робота була на певний час призупинена. Починаючи з цього навчального року, я знаю, що вже у багатьох закладах освіти відбулися вибори лідерів учнівського самоврядування, когось обрали лідера, когось обрали президента, тобто в кожного своє учнівське самоврядування має свою відповідну назву. Зустріч мала на меті налагодити комунікацію, познайомити учасників один з одним та спільно намітити план дій на майбутнє. Також учасники мали змогу поспілкуватися з начальницею управління освіти, молоді та спорту Тетяною Трошковою, яка підтримала ідеї молодіжного активу та сприяла обговоренню наступних кроків у співпраці. Але головне – це ідеї від вас. Тому що наша з вами задача – це проведення різноманітних акцій, які будуть проводитися в межах нашого міста. І головне, щоб ініціатива йшла саме від молоді. Тому що досить часто дорослі подають свої ідеї. І не кожна молода людина це сприймає, каже, та нам це не потрібно, можливо, щось треба цікавіше, щось по-іншому. Тому для нас цікаво в першу чергу ваша думка, що хоче молодь бачити, як вона хоче бачити проведення тих чи інших заходів. Звичайно, що в рамках воєнного стану ми не можемо зараз влаштовувати такі гулянки, як то було раніше, флешмопи. Тобто, як правило, основна лінія молодіжної політики в місті – це буде національно-патріотичне виховання. Молодіжний актив міста налаштований на плідну роботу, і перша зустріч дала старт для визначення основних напрямків діяльності, які допоможуть школярам реалізувати свої лідерські здібності та сприяти розвитку міської громади. Наш основний напрямок – це виховання молоді, національне і патріотичне, волонтерська робота. Наш орган управління називається Президентська рада, який потім розходиться на міністерства, які відповідають за свій напрямок роботи. Ми не зупинялися на чомусь одному, там або волонтерство, або самостійність. Ми ділимось на такі три великі групи. Ми є волонтери, ми студентська рада і ми є самодіяльність. Тобто ми втілюємо будь-які ідеї студентів. Особливим гостем зустрічі стала Ольга Мельник, представниця громадської організації «Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine». Вона звернулася до учасників із закликом організувати цифрове або колективне прибирання. Також пані Ольга наголосила на важливості таких ініціатив для формування відповідального ставлення до довкілля та громади. Основний, самий безпечний тип прибирання – це цифрове прибирання. Ваші гаджети, телефони, які постійно з вами, можливо, планшети, ноути такі, як у мене. Там багато дуже накопичної інформації. Якщо ви вітаєте один з одного з якимись святами, чи насилаєте ви відео якісь на привітання? Телефонують. От якщо ви надсилаєте відео, ви засмічуєте це відео, завжди буде зберігатися на вашому гаджеті. Ваш гаджет постійно буде розряджатися. Ваш гаджет, як би то не було цікаво, буде викидати в повітрі CO2. Так само, як аби ми тут поставили автомобілі, включили двигуни, вони нікуди не рухались. Якщо ви 2 години на день дивитеся відео онлайн, чи це не важливо, це TikTok, це Instagram, це YouTube, ви можете за ту енергію, яку витрати ваш гаджет, проїхати на електросамокаті 8 кілометрів. Уявили різницю? Якщо ви будете дивитися по 2 години кожен день протягом року, ви могли б подорожувати на електромобілі всією Європою, навколо повернутися додому. Щоб ви розуміли, наскільки багато наші гаджети, коли ми ними користуємося постійно, викидають CO2 в повітря. Цифрове прибирання допомагає навести лад у віртуальному просторі, видаливши непотрібні файли та дані, а колективне прибирання – це нагода зробити реальний внесок у чистоту навколишнього середовища. Така активність, за словами пані Ольги, згуртовує молодь та сприяє розвитку екологічної свідомості. Учасники заходу активно долучились до цього процесу і разом вдалося прибрати декілька десятків гігабайтів непотрібної інформації.